Доброго дня вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до осіннього лісу і дізнаємось, як готуються до зими лісові мешканці. А щоб дізнатись, які тварини живуть у лісі, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, в лісі швидко стрибає. Хто це, малятка? Так, це заєць. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле, для того, щоб лисиці й вовки не побачили його на снігу. Біле хутро стає теплішим, тому зайчик не залягає у сплячку на зиму. Ця красуня непроста, вона хитра і руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Хто це, малятка? Так, це лисиця. У пору холодну ходить злий й голодний, сіру шубу має, зайців всіх лякає. Хто ж це, дітки? Так, це вовк. Він сірий, великий і злий. Вовк і лисиця запасів на зиму не роблять, вони полюють на зайців. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудиться від сну, зустрічатиме весну. Хто ж це, малята? Так, це ведмідь, молодці. Він великий, сильний, бурий і клишоногий. У нього товста і тепла шуба. Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь взимку, коли сніг та холодно? Він спить у барлозі. В нього шубка з колючок, в нього сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто ж це, дітки? Так, це їжачок. Молодці, малята! Їжачок риє та вистеляє листям собі нірку, у якій спить взимку. Але перш ніж залягти у сплячку, їжачок має добре підкріпитися. Малята, а ви знаєте, що їсть їжачок? Він любить поласувати лісовими яблучками, ягодами і грибами. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто ж це, дітки? Так, це білочка. Молодці! А яка білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. А як же вона готується до зими? Білочка збирає гриби і горіхи, робить запаси на зиму. А ще наприкінці осені білка змінює своє хутро. Влітку воно руде, а взимку стає сірим, щоб білку не було помітно на дереві. Молодці, малятка! Усі загадки відгадали і дізналися, які тварини живуть в лісі та як вони готуються до зими. А зараз лісові тварини хочуть з вами трошки пограти. Ви готові, дітки? Гра «Знайди тінь». Уважно подивіться на тінь тваринки і скажіть, хто це? Так, це заєць, молодці. А ось це чия тінь? Це лисиця, вірно. Хто ж це, дітки? Так, це вовк. Вірно. А хто залишив цю тінь? Так, ведмідь. Молодці, малята! А тепер пограємо з тваринами у схованки. Подивіться і скажіть, хто сховався за деревом? Так, це лисичка, молодці. Хто сидить на дереві? Вірно, білочка. Хто сховався за кущем? Так, це ведмідь. А хто лежить під кущем? Так, зайчик. Молодці, дітки, весело пограли. Ну що ж, малята, нам вже час повертатися з нашої подорожі. Пригадайте, кого ми з вами зустріли в осінньому лісі. Сподіваюся, вам сподобалась наша мандрівка. До побачення, малята! До нових зустрічей!